Привіт! Сьогодні ми приготуємо сирник з лимонною помадкою за рецептом з книги Дарії Цвек «До святкового столу». Для нього нам знадобиться 1 кг сиру, 8 яєць, розділених на білки і жовтки, 250 грам цукру, 150 грам масла, 100 грам родзинок, 4 столових ложки манної кропи і цедра одного лимона. Спочатку збиваємо жовтки з цукру. Розтираємо сир блендером. Ось така пухкенька однорідна маса має бути. Тепер додаємо жовтки. Та масло. І знову все збиваємо. Ось таку масу ми отримали. Збиваємо білки. Збили білки. І тепер вимішуємо їх з сирною масою. І з манною крупою. Змішуємо цедру лимона і родзинки. Змастила формочку, посипаю манкою, можна сухарями. Виливаю сирну масу. Все готове до випікання. Накриваємо з вложеною бумагою для випічки, щоб не пригорів, і в розігріту духовку на годину. Сирник готовий, а ми будемо готувати помадку, для якої нам потрібно 300 грам цукру, пів склянки води, сік одного лимона, чайну ложечку оцту і столову ложку масла. Варимо сироп з води, цукру та оцту. Ось такий сиропчик. Ні, воно не виливається через верх. Тепер кидаємо в нього масло, щіпку ваніліну. І вливаємо сік лимона. Перемішуємо. Помадка готова. Поливаємо нею сир. Помадка на ще залишилася.
використаємо її потім. А зараз, поки ця не захолола, прикрашаємо. Як хто хоче. Посипаємо родзинками і горішками. Коли охолоне, розріжемо і будемо смакувати. Сирник охолов. Зараз ми його поріжемо. Ось такий він у нас гарно вийшов. Не розсипається. Пахне лимоном. Правда, мама каже, є один недолік. Помадка зрідка. Але ж ми тільки вчимося. Смачного! Готуйте із задоволенням!